На Черкащині мобілізують 30 лікарів. Усі вони спочатку проходитимуть спецпідготовку, а потім поїдуть на передову. Повістки отримуватимуть лише ті лікарі, які працюють у Черкасах та райцентрах. Медиків із сільської місцевості мобілізувати не будуть. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді. Черкаські активісти чутимуть міліцейський радіозв'язок, пише «Вечірка». Автомайдан, самооборона Майдану та «Ультрас» об'єднують зусилля для патрулювання Черкас. Тепер активісти тісно співпрацюватимуть з батальйоном ППС, матимуть спільний радіозв'язок і чутимуть міліцейські хвилі. У Смілі створюватимуть міні-пекарні для бійців АТО. Проект мобільних польових хлібопекарень розробив тамтешній машинобудівний завод, інформує Черкаський край. Армійські хлібопічки розміщуватимуться у спеціальних вагончиках. Одна така зможе виготовити з 500 буханців на добу. Вартість однієї установки складе 500 тисяч гривень. У Черкасах створили спілку біженців. Йдеться у акценті. Вона не лише об'єднує переселенців із окупованої території. У ній турбуються про працевлаштування та гідні умови проживання східників. Зокрема, аби забезпечити переселенців останнім, керівники спілки пропонують місцевим владцям привести до ладу довгобуди. У них, кажуть, можна оселити біженців. Щорічно у світі виявляють близько 10 мільйонів випадків онкозахворювань. Третину пацієнтів рятувати не вдається через пізнє виявлення хвороби. Адже рання діагностика і сучасні методи лікування дозволяють продовжити життя хворому. А часто навіть домогтися повного одужання. Про це в інтерв'ю «Нові добі» розказали черкаські лікарі-онкологи.